За словами власника обійстя Віктора Гадайчука, де відкопали скелет, на людські останки він натрапив при бурінні свердловини для води. Почав копати, і мене щось як не пускало сюди, він докопав до цього місця, і щось дня три я не міг взагалі сюди підійти. А потім це якось, як жінка сказала, я настраювався, щось не знав, що мені це. А потім підійшов, почав копати, наткнувся на кістки пальців, ну, пальці руки, бо десь рука так була приподнята чуть-чуть. За словами старости села Григорівка Івана Гаєвського, він викликав поліцію. Правоохоронці провели обстеження, відібрали пояснення. Дійшли висновку, поховання давнє. Іван Гаєвський каже, поліція порадила звернутися до археологів. Додає, перепоховання проведуть коштом громади. Надати труну, надати хреста, щоб було похоронено по всіх, як кажуть, звичаях наших християнських. Після цього я зараз приглашу батюшку, вже домовилися, батюшка відспіває. Відспіває на кладовищі, проведемо захоронення. Кістки належать молодій людині з ростом понад 1,80 м, каже старший науковий співробітник Хмельницького обласного науково-методичного центру Сергій Маярчак. Візуально кістки виглядають відносно недавніми, тобто там є органіка, залишки органіки, і це свідчить про те, що дане поховання не давніше, ніж, скажімо, приблизно 100 років тому. Під час Другої світової війни на цьому місці були городи, говорить дружина Віктора Людмила Гадайчук. Про це розповів її дід. Оці городи, що йдуть, і вони були так прямо городи. Во время війни, коли зайшов німець до нас в село, тут була конечна вулиця. І тут була конечна, тут був город, а німці пройшли танками, і з тих пір дорога тут зробилася. В захороненні знайшли лише шнурок, розповідає заступник директора Хмельницького обласного науково-методичного центру Сергій Шпаковський. Залишок домовини, одягу немає, додає науковець. Ось шнурок, яким зв'язано, можливо, було руки або ноги, залишки шнурка, більше нічого немає. Цього року відділ охорони пам'яток з таким похованням стикається вперше, каже Сергій Шпаковський. Цілком ймовірно, судячи по будові тіла, що це був високий чоловік, більше 1,80 м, що це був арієць, що це був, можливо, німецький солдат. Далі дослідження проводитимуть за архівними джерелами, розповідає Сергій Шпаковський. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.